Найбільша війна в історії. І найбільша фабрика міфів. Совєтський Союз пішов на одну з найбільших фальсифікацій, якою вони використовують і зараз в війні проти України. Вони створили задзеркалля, паралельний світ, іншу реальність. Наші прадіди, всі прадіди рискували жизнями ради нас, щоб фашисти ніхто нас не украли. Друга світова війна – це така площина, ми не можемо дуже вузько дивитися. А чи точно Друга світова? Для них же вона велика вітчизняна. От забули об этом. Ми напомнимо. Або вигадають терміни, дати та навіть героїв. Мілі ви мої, все кончиться хорошо. Обязательно хорошо. А мені страшно умирати. Як працювала пропагандистська машина СРСР часів Другої світової? І чи дійсно вітчизняна війна велика? Міф грецької оповідь, а ще переказ чи казка. А в своїй хаті своя правда. Іноді брехня. Іноді. Та не з героями нашої програми. Все це є наслідками цілеспрямованої політики Санкт-Петербурга, Кремля. В їх випадку міф – це стратегія, змова, історія змови. Перше вересня 1939-го Гітлер нападає на Польщу. За два тижні війни знищено третину німецької техніки. Та 17 вересня в Польщі відкривається другий фронт. СРСР прагне врятувати українців та білорусів. Фактично це вторгнення. Лінія, на якій випадково зустрінуться німецькі та радянські війська, зазначена в таємному пакті Молотова-Ріббентропа 23 серпня 1939 року. У випадку територіально-політичного переоблаштування областей, що входять в склад польської держави, кордон сфер інтересів Німеччини та СРСР проходитиме по лінії Нарва, Вісла та Сян. Тобто за тиждень до початку Другої світової Сталін вже благословив цю війну і позначив свою сферу інтересів. Але Німеччина – агресор, а СРСР просто проводить спецоперацію. Саме тому Другу світову Сталін не любив згадувати, бо він її розпочав. В Кремлі цього теж не дуже люблять робити. Польща була брошена західними союзниками на з'їдення германської воєнної машини і фактично втратила свою незалежність і державність, яка була встановлена в огромній степені благодаря Совєтському Союзу. І іменно благодаря Совєтському Союзу, благодаря позиції Сталіна, Польща получила значительные земли на Западе. Заключение советско-германского договора о ненападении свидетельствует о том, что историческое предвидение товарища Сталина блестяще оправдалось. Час іде. З розгрому нацистської Німеччини минуло 73 роки. Та цей годинниковий механізм у Кремлі працює по-особливому. Немов по спіралі, постійно повторюючи як мантру про Велику Вітчизняну, героїчний спротив партизан та напад нацистів. Хоча для СРСР вони завжди були фашистами. Вся відповідальність за це розбойниче нападіння на Совєтський Союз цілком і повністю падає на германских фашистских правителей. Пройдут годы, но память о Великой Отечественной также будет напутствием всем живущим и предупреждением. Россия дала упреждающий отпор агрессии. Это было вынужденное, своевременное и единственно правильное решение. Эта война навязана нам, не германским народом, не германскими рабочими, крестьянами и интеллигенцией, а кликой кровожадных фашистских правителей Германии. Нацисты, німецькі, вважали себе націонал-соціалістами.
Тож, відповідно, говорити зайвий раз про те, що націонал-соціаліст, по суті, люди, які знаходяться в близькому політичному ідеологічному таборі, є ворогами, не прийшлося. Терміном «фашисти» совєти користувалися в 1939 році, коли напали на Фінляндію. Тому що сказати, що в Фінляндії нацисти вони не могли, совєтська агітмашина вживала термін «фашисти», «фашистський уряд в Хельсінках». Кремлівський годинник йде по колу. Коли світ проковтнув анексію Абхазії, Путін не зупинився, пішов далі і напав на Україну. Те ж саме сталося у 1939 році. Світ не став сваритися з диктатором через Польщу, і Сталін підшукує нову жертву. Блазні Горохові з фінської правлячої кліки, пани Каяндери і компанія вже давно запродали свободу і незалежність своєї держави. Наказую військам Ленінградського військового округу перейти кордон, розгромити фінські війська і раз і назавжди забезпечити недоторканність північно-західних кордонів. Командуючий військами Ленінградського військового округу Кирило Мерецьков. Продовжалась війна з Фінляндією, спровоцированная реакционными кругами Запада. Январь не принес Красной армии решающих успехов. Лютий теж. Захопити Фінляндію та змінити владу в цій країні Сталіну і компанії не вдалося. Ціна зимової війни висока. СРСР втратив майже півмільйона солдат вбитими та обмороженими. Фіни – 23 тисячі. Політична ціна теж зависока. СРСР виключають з Ліги націй. Агресію не пробачили. Але Сталіну це вже все рівно. Його апетити простягалися далі, ніж Фінляндія та Польща. Цю війну вони також називали спеціальною операцією проти Фінляндії. Ще до 1939 року питання нарощування озброєння, як зі сторони нацистської Німеччини, яка розуміла, що треба розширювати свій життєвий простір, так званий Lebensraum, і так само Совєтський Союз не покидав тієї шаленої ідеї про панування у всьому світі. Більшовики не просто пацифісти, які зітхають про мир і потім починають братися за зброю лише в тому випадку, якщо на них напали. Невірно це. Бувають випадки, коли більшовики самі нападають, якщо війна справедлива, якщо ситуація сприятлива, якщо умови сприяють. Те, що ми зараз кричимо про оборону, це вуаль. Вуаль. Всі держави маскуються. З вовками жити, по-вовче вити. Йосип Сталін, 1938 рік. Якби вони зустрічались би, то вони були б друзями. Вони так і не зустрілись, хоча були партнерами в Другій світовій. Гітлер розв'язує війну в Європі. Сталін мріє про глобальний СРСР. Але поки що захоплює частину Західної України, Бессарабію та країни Балтії. Ці двоє рвуть Європу просто на шматки. Щоб розпочати усі ці перемовини про паритет в 39-му році, він навіть задля того звільнив міністра закордонних справ, бо той мав єврейське походження, прізвище його було Літвінов, він був дуже вправним дипломатом, але саме через те, що він мав єврейське походження, його Сталін звільняє і назначає якраз Молотова. Питання було лише часу, хто перший нападе, чи Гітлер на Сталіна, чи Сталін на Гітлера. Надія Англія, Росія і Америка. Якщо зникнуть надії на Росію, Америка також відпаде від Англії. Бо розгром Росії буде мати як наслідок неймовірне посилення Японії в Східній Азії. Якщо Росія буде розгромлена, Англія втратить останню надію. Тоді панувати в Європі і на Балканах буде Німеччина. Висновок. Відповідно до цих міркувань, Росія має бути ліквідована. Термін – весна 1941 року. Адольф Гітлер – 1940 рік. Весною не встигли.
напали влітку, 22 червня 1941 року. Німці почали стрімкий наступ. Сталін розгублений, бо напав союзник, партнер по Другій світовій. Слово бере Молотов. В своє время на поход Наполеона в Росію наш народ ответил отечественной войной. Красная армия и весь наш народ вновь поведут победоносную отечественную войну. Велика вітчизняна війна – це те, щось, де програють, а потім намагаються виграти. І зрозуміло, що Сталін включає по відношенню до німецько-радянської війни стару заготовку, яка була в імперський час – це Велика вітчизняна війна. Цей термін був відомий, цей термін був на слуху в контексті Наполеона. Плюс світової війни вдохновляє вас дружественний образ наших великих предків. Александра Невского, Дмитрия Донского, Кузьмина Минина, Дмитрия Пожарского, Александра Суворова, Михаила Кутузова. Пусть осенит вас непобедимое знамя великого Ленина. Тут іде навіть перекликування з православною риторикою про всеосяйний хрест Господній. І от це найбільш цікаво, тому що вставка була така, що ті, хто були віруючими, навіть не вимагаючи там розуміння, що Ленін чи не Ленін, вони почули знайомий їм з дитинства внутрішній поклик. Жодною культурною предтечі вони не беруть. Вони не говорять там про Володимира Великого, та, про Ярослава Мудрого, про Мономаха. І тим паче не говорять про войовничого князя Святослава Хороброго. Вони ставлять людей, які обороняють рідний край. Починається розгортання іншого міфу про Велику вітчизняну війну. А точніше, міфів навколо неї. Тільки в 1941 році СРСР втрачає понад 90% своєї бронетехніки. Мільйон солдат загинуло. Ще 2 мільйони поранені в полоні або безвісти зниклі. Вважайте, дезертири. Ніхто не хоче воювати за право жити в ГУЛАЗі. Ніхто не хоче за це гинути. І Сталіну потрібна мотивація. Щоправда, в СРСР її розуміють по-своєму, методом шантажу та залякування. Створюються ці загранотряди з НКВС, які контролювали військових з тією метою, щоб вони не відступали під час боїв або ж не здавалися. Державний комітет оборони повинен визнати, що окремі командири і рядові бійці виявляють нестійкість, панікерство, ганебне боягузтво, кидають зброю і, забуваючи про свій обов'язок перед батьківщиною, грубо порушують присягу, перетворюються на стадо баранів, що в паніці біжать від ворога. 16 липня 1941 рік. Наказ ставки Верховного головного командування Червоної армії номер 270 – зобов'язати всіх вищих командирів та комісарів розстрілювати на місці подібних дезертирів із начскладу. 16 серпня 1941 рік. Наказ ставки Верховного головного командування Червоної армії номер 227. Сформувати в межах армії 3-5 добре озброєних загороджувальних загони, поставити їх у безпосередньому тилу нестійких дивізій та зобов'язати їх у разі паніки та безладного відходу частин дивізії розстрілювати на місці панікерів. 28 липня 1942 рік. Верховне командування СРСР видає наказ за наказом, фактично погроза за погрозою, що відступати далі не можна, потрібно битися. Але Червона армія відступає. Переломний момент станеться тільки взимку 43-го. Хоча всі ці накази Сталіна чудово спрацюють на пропаганду. Маховик її годинника не зупинити. Ну, ми згадаємо класика, це Олександра Матросова, який насправді був людиною з девіантною поведінкою, людина, яка служила в штрафбаті, в тому підрозділі, де, грубо кажучи, невиконання наказу є моментальний розстріл в спину.
людиною, що за тобою слідкує. І тому для Матросова було єдиним засобом зберегти життя кинутися на амбразуру, як йому наказали. Бо може там кулемет заклине, бо офіцера за спиною зброю не заклине. І цих Олександрів Матросових було, ну, кілька сотень людей. Або 28. 28 панфіловців. Спокійно, жьем танки. Про цю битву навіть кіно зняли. І вже не в СРСР, а в Росії. 28 бійців спалюють 18 танків. Всі воїни Червоної армії гинуть. Бійців нагороджують Героя Радянського Союзу посмертно. А потім виявляється, один з героїв, Іван Добробанів, потрапив в полон. Потім працював поліцаєм на німців. Вже після війни, в 1948-му, головна військова прокуратура СРСР подвиг визнала літературною байкою газети «Червона зірка». Прославлений партизанський розвідник, командир диверсійної групи, згодом командир партизанського загону. Партизанів в СРСР закидували на ці території. Це були диверсійні групи, по суті. Український штаб партизанського руху, він був прямо керований з Москви. І той ж самий Сидорко Пак, він був дійсним членом, офіцером НКВС. І всі керманичі, той ж самий Руднєв, Ковпак і інші, вони були дійсними офіцерами НКВС, яких відправили спеціально на територію України, аби створити там ось це совєтське партизанське підпілля. Робота цього підпілля викликає більше питань, ніж відповідей. Партизани. Люди, які жили десь глибоко в лісах і систематично робили диверсії німцям. Чи не тільки німцям. Військовій раді Південно-Західного фронту. Наказ Ставки Верховного Головнокомандувача номер 428. Руйнувати і спалювати дотла усі населені пункти в тилу німецьких військ на відстані 40-60 кілометрів в глибину. Для знищення населених пунктів негайно кинути авіацію. Широко використовувати артилерію та мінометний вогонь. В кожному полку створити команди мисливців по 20-30 осіб для підриву і підпалу населених пунктів. Знову терор. Традиційний засіб для імперії від Катині до Бучі. Від знищеного Петром Батурина до зруйнованих Бахмута, Вугледара, Маріуполя. Від бомбардування Хельсінків в 39-му до бомбардування Києва в 22-му і зараз в 23-му. Тактика випаленої землі. Знищуй все, аби не дісталося ворогові. Офіційно в СРСР за час Другої світової загинуло більше 11 мільйонів військових. А всього загиблих 42 мільйони. Це офіційні дані Російської Думи. Це означає мінус 30 мільйонів цивільних. Це антирекорд. І Україна – лідер. Через нашу країну фронт пройшов двічі. А ще нацистська расова політика помножена на кровожерливість радянської системи. Системи, для якої перемога не значила нічого. На параді перемоги в Москві Сталін навіть не виголосив промови і не вдягнув парадної форми. Про перемогу, власне, і говорити не приходилося. Адже країна, яка не відчувала і не знала, що станеться далі, уявіть собі, що Друга світова війна ще не закінчена. Сталін про це прекрасно знає. Вона закінчиться в вересні 1945 року. Сталін знає, що ще діють певні союзницькі відношення між учасниками, союзниками. Проте Сталін прекрасно розуміє, що він з Гітлером почали цю Другу світову війну. Президіум Верховної Ради СРСР постановив вважати день 9 травня, свята перемоги над Німеччиною, робочим днем. День 1 січня, свято Нового року, вважати неробочим днем. Газета «Правда», 24 грудня, 1947 рік. Куранти на параді знову заб'ють тільки через 20 років після розгрому Німеччини. Сталіну, а потім і Хрущову було невигідно згадувати Велику війну.
пакт про ненапад, вторгнення в Польщу, відступ аж до самої Москви і брехня. Брехня, свідками якої стали мільйони ветеранів, тисячі калік та репресованих за здачу в полон. Та час йде. Свідків все менше, а куранти продовжують бити. Тож можна брехати далі і жити в паралельній реальності.